Кого Ірина Фаріон закликала тягати трамваї? Чим схожі Зеленський та Лукашенка? Від якої заяви Меркель волосся стає дибки? Та чи можливий україноцентризм на фронті? Поки депутати Верховної Ради у відпустках, проєкт «Говорить Великий Львів» зібрав найгарячіші дискусії, які були у студії. Усе найважливіше у четвер, 29 липня, о 19.15 у ток-шоу «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримають слово і будуть почуті абсолютно всі. В ефірі телеканалів НТА та «Еспресо», а також у соцмережах проєкту. Львів мовчати не буде.